Путіну підгорить. Чому президент Туреччини Ердоган приїде в Україну? Президент Туреччини Ердоган найближчими днями відвідає Україну на запрошення президента Зеленського. Очікується, що порядок денний візиту включає як угоду про вільну торгівлю, так і мирні зусилля в російсько-українській війні. Разом із тим, посол України в Анкарі повідомив, що Ердоган відвідає Київ найближчим часом, і одним з найважливіших питань в переговорах буде ратифікація угоди про вільну торгівлю. Насправді ж, це не просто візит, бо після вбивства в Росії громадян Азербайджану між країнами почалася дипломатична напруга. Ані для кого не секрет, що Азербайджан та Туреччина – близькі партнери. Але візит Ердогана в Україну поглибить співробітництво України та Туреччини. Це знак для Путіна, що вбивство громадян Азербайджану в РФ було дуже недалекоглядним рішенням, і за нього доведеться платити.